Так, тут картон, чтобы не раскрутились, не сами рассыпался. Так, медик. Для бальзамчиков, для губ. Так, мої глітери. Буду малювати. Колір. Формочки. Ніжка. Для моїх подружок, для новонароджених діточок. Грудь. Для кума. І символ наступного року. Петушок. Так, ягідки. У мене корзинка з ягодами. І цукерочок. Буде тут же корзинка з цукерочком. Так, мої основи. Розора і біла. З маслом ще. Дуже класна штука. Так, мої основи для шампуню база. І ароматизатор жуйка. Не помню. Класно. Так, і прайс. Все супер, як завжди. Дякую.